Епоха героїв. Наскільки актуальним для Хмельниччини є фестиваль середньовічної культури? Це тема дня. Ми з Ольгою Рибак усіх вітаємо, працюємо для вас наживо і запрошуємо долучатися до розмови. А нині вона із директором державного заповідника Межибіж Олегом Погорільцем. Добрий вечір. Добрий вечір. Упродовж вихідних Меджибіж фестивалів запрошували до розмови і співорганізатора фестивалю Юрія Даценка, але він повідомив, що не встигає, бо хочуть сьогодні до кінця дня все після позакривати всі питання організаційні. Так. А ви вже встигли перевести подих? Так, я встиг перевести подих. Ми сьогодні півдня прибирали фортецю, і не тільки фортецю, і навколо фортеці. Вона зараз знов приймає наших нових відвідувачів. І дійсно фортеця ожила, вона дійсно стала бойовою фортецею, в неї дух героїв, дух лицарів. І дійсно фестиваль, який має таку назву, він присвячений не тільки тим героям, які були, не тільки, а й тим, які сьогодні на Сході боронять Україну. І ми про це говорили зі сцени. Нашою гостями була родина Максима Шимка, реконструктора, який герой Небесної Сотні. Та й не тільки він, ще багато хлопців були і на Майдані реконструкторів, і зараз воюють на Сході. Ми хотіли показати оцю тяглість, що завжди наша земля боролася за свою незалежність і завжди добро перемагало зло. А от фестиваль середньовічної культури повернувся у стіни Межибіжа після 4-річної перерви, так? Так. Навіщо? Для чого була ця перерва? Ну, це була технічна перерва. Одна із причин у нас розпочалася в 2004 році, розпочалися реставраційні роботи, які забрали велику частину території. І були технічні моменти, коли ми не могли просто взагалі проводити великі такі фестивалі. Але з часом ми з реставраторами відтиснули, кажуть, в один одного на свої місця. Ну, а по-друге, змінилася команда організаторів. Це хлопці, які раніше працювали, це клуб, наш хмельницький клуб історичної реконструкції воїн. І вони вирішили, що не гоже, щоб Меджибіжська фортеця була без фестивалю середньовічної культури. І це був дебют, це був дуже вдалий дебют. І я думаю, що цілий рік ми будемо говорити про цей фестиваль, і вже всі чекають нового. Що нового, що особливого додалося от у цьому фестивалі, якщо порівняти із тим, що був раніше, до 2015 року? Ну, формат історичної реконструкції завжди є з кульмінацією рицарських поєдинків, і це обов'язковий елемент. Але наш фестиваль став таким потрійним, три в одному. В рамках нашого фестивалю ще проходив величезний фестиваль, ну, всеукраїнський поки що, трайбл танцю такого, значить, це поєднання традиції і індійських танців, і інших. Ну, дуже видовищний, дуже гарний. Це були майстер-класи, це були показові виступи, це колективи з всієї України були. І дівчата дуже гарно показали, представили дійсно цей напрям, який зараз дуже стрімко розвивається в Україні. А ще родзинкою нашого фестивалю був міжнародний лучний турнір. Я завжди мріяв, щоб Меджибіж взагалі став таким замком, де лучники живуть і почуваються себе добре, і показують, як ця традиція з найдавніших часів розвивалася. І в цьому році ця мрія моя здійснилася, і до нас приїхало більше 10 команд, і не тільки з усієї України, а була велика дуже команда з Молдови, і був представник з Сполучених Штатів Америки. Це отакі новенькі моменти, але я не говорю, що в цьому році ми зробили вперше, зробили солом'яну фортецю для найменших лицарів. Діти, якби ви бачили, вони себе відчували рицарями, вони здобували цю фортецю, вони обороняли цю фортецю, а в кінці дня вже вони її розрушили повністю. То тепер у нас на наступний фестиваль ми будемо робити дві фортеці. Вночі будемо будувати нову фортецю солом'яну. Тому що, ну, це наскільки драйвово, що і дорослі за дітьми лізли туди, і там був лабіринт, треба було ще пройти лабіринт, щоб достатися до перемоги. Дещо візуалізуємо те, про що ви розказуєте. От фрагмент сюжету про перший день фестивалю моєї колеги Тетяни Ворожцової, прошу. Під волинкою скрипку танцювали турецький брань артисти студії історичного танцю з Одеси. Ми вже 4 роки їздимо на реконструкторські фестивалі, в тому числі ми були в Меджибіжі в 2015 році. А ми танцюємо танці Європи, це європейські танці, історичний та народний.
це танці 14-16 століття. Валерія і Ігор Купер займаються декоративною дитячою зброєю в стилі вікінгів, тож самі у відповідних костюмах. Ми відображаємо епоху вікінгів. Це 9 століття, Скандинавія, а саме Швеція, Ісландія. Для дітей дає можливість кожному маленькому учаснику відчути себе справжнім вікінгом. На лицарський турнір з'їхалися учасники з різних міст України. У двобої на ресталищі вони демонстрували вміння володіти мечем і виборювали перемогу. Постійний учасник лицарських турнірів киянин В'ячеслав Зарубін каже, аби прийти до перемоги, необхідно добре тренуватися. Потрібно оцінювати свої можливості, можливості свого противника, думати, аналізувати. Перед цим потрібно тренуватися. Насправді всі перемоги робляться не тут, на ресталищі, а вони робляться в залі. А сюди ти тільки виходиш показати те, що ти можеш, до чого ти був готовий. Окрім смаколиків, танців і лицарського турніру, у перший день фестивалю змагалися ще й лучники. Єфим Городецький на фестиваль приїхав з Нью-Йорку. В Сполучених Штатах проводяться. Подібні фестивалі, але вони не костюмовані. Це в основному мисливська стрільба, і люди ходять в камуфляжі. Є тільки одне місце в штаті Техас, там проводять змагання кінних лучників. Я вам скажу відверто, тут мені подобається більше. Це намного більше. Пане Олеже, от що із елементів культури середньовічної, європейської, продемонстровані на фестивалі, було притаманно у ті часи і для території, де нині знаходиться Хмельниччина і от Меджибіж, зокрема. Ну, я вам скажу, що Меджибіжський замок – це вся історія Європи. Тут події, які відбувалися в Європі, вони знаходили відгук і відлуння в Меджибіжській фортеці. Минулому році ми розкопали королівську кахлю. Це кахля від великого каміна чи печі, на якій зображено герб речі польської корони, і на ньому герб польського короля Стефана Баторія. Потім, коли ми почали досліджувати, виявляється, що Микола Синявський, власник Меджибіжської фортеці, був у виборчому штабі Стефана Баторія, а короля вибирали, так само, як і зараз вибори в нас. І коли була вже коронація, коли вони перемогли, і то Микола Синявський надівав корону на Стефана Баторія. І той йому подарував такий шикарний подарок, ось цей камін. Ось так ми методами археологічними показуємо, що наша територія була, це територія Європи. І в давньоруські часи, і коли Литовська держава тут була, ми були самою такою передовою, найкращою частиною Подільське князівство було, мало своїх патронів і угорських королів, і польських королів. І зрозуміло, що всі ці елементи, вони були тут притаманні. І наші археологічні дослідження підтверджують. Це і знахідки зброї тих часів, і дуже гарні шпори рицарів справжні, які мають там інкрустацію, підтверджують те, що тут ми були частиною Європи, і при тому не якимось там закутком, а всі події, які розвивалися, і боротьба Вітовта за корону литовську, і подальші події, і знахідки, от теж кахлі з гербами Бони Сфорци, польської королеви, яка міланського походження. Все це тут є. І дійсно, різними методами, і археологічними, і науковими, і ось такими фестивальними, ми і показуємо, що ми завжди були тут, в центрі Європи, і всі події, які відбувалися в Європі, вони і відбувалися на нашій землі. Тобто можемо собі уявити, що от ті танці, які бачили, так, ото з луків стріляли, то от так приблизно відбувалося, так, і в ті часи. І ось недавно ми знайшли, на початку року знайшли кубок скляний, розбитий з 26 частин. Ми його склеїли, але ну, це не просто скляний великий кубок, він складається з двох частин і скручується за допомогою скляної різьби. Ми зараз тільки віднайшли інформацію, що зараз три кубки такі є в світі. Це в Сполучених Штатах в музеї скла, це в Краківському музеї і в нас в Національному етнографічному музеї. Уявляєте, то є рівень Краків там. А виготовляли їх під на такі гуті, виробляли скло під Мінськом. Ось так, бачите, подорожують ці речі, і вони ще раз нам показують, що все тут було, і тут дійсно була висока цивілізація, високий дух рицарства, який і підтримуємо ми сьогодні. От ви вже зауважили, що епоха героїв, це йдеться не лише про героїв тих середньовіччя, а й пов'язуєте із героями сучасними, так, які нашу незалежність зараз і на Сході захищають.
захищають. І серед гостей фестивалю були ті герої сучасності. Так, ви так, про одних наші. Згадали, а були ще представники 8-го полку так, спецпризначення. Так. І от один із них – це пресофіцер полку Віталій Могила. Приміряв середньовічні обладунки, визначив, що заважкі. Послухаймо його. Сам меч дуже важкий, це по-перше. По-друге, так, то, що я спробував на собі, так зване копито, це та залізна перчатка, так, так звана, яка вдягається на руку. Дуже складно нею працювати, тому що рухливість, по-перше, обмежена, по-друге, вага меча, а ще на тобі обладунки, ну так, на хвилиночку, це, мабуть, що десь до 100, то і за 100 кіло. Ну, дуже важко. Взагалі-то сам турнір, самі турніри дуже видовищні. Взагалі сам фестиваль дуже прикольний. Ну, у Мечевіському замку в різні часи, і ви про це згадували, господарювали і поляки, і так. турки, і козаки. От так. стосовно останніх, ми чуємо про шаблі, про гармати, а були у них якісь обладунки для захисту? Ну, зрозуміло, козаки носили два типи обладунків, це були східні, які вони в основному здобували під час боїв з Османською імперією, з турками. Ну і були західні, які вони і купували, які вони здобували теж в боях як трофеї. Це було озброєння, скажімо так, класичне, універсальне. Але ми знаємо, що козаки мали свою традицію, це от характерництво, де вони могли йти без обладунків в бій. Тому що наскільки був настрій, наскільки психологічно ці люди були готові до бою, що інколи їм і не потрібні були обладунки. Але при серйозній війні з серйозним противником, зрозуміло, повністю армія, козацька армія, або це реєстрове козацтво, воно було озброєне краще навіть за деякі інші армії. І, наприклад, розкопки під Берестечком показують, що якщо в Європі от на середину 17 століття ще було багато таких гонтових, гнотових рушниць, які за допомогою палаючого гноту попадали, то в козаків були в основному кремневі, які використовувалися, вироблялися в Німеччині в основному, і набагато були скорострільніші і більш безвідмовні. Ось тут козаки взагалі були першопрохідцями в озброєнні, і дійсно армія це була дуже серйозна. Ви знаєте, недаремно їх наймали не тільки поляки на службу, а й французи навіть наймали їх до себе на службу військову. А власне, от козаки із програми фестивалю от чомусь випали. От цікаво, чому? А тому що це трошки інший період. Розумієте, в нас десь йде період з 11-го, з 12-го до 14-го століття тільки. Ага. А козацтво, ми знаємо, зародилося в 15-му, вже як стан такий, вже військовий стан. Я думаю, тому, що наше питання колись... в тому, що у кожного середньовіччя якесь своє, так? Тому так, що якось по-різному, різні етапи називають середньовіччя. Ну, це вже інша історія, так. І ще хотіла поцікавитися, фестиваль вели російською. Чому? Ну, в нас один із ведучих, який представляв в клубі військової реконструкції, сам київлянин, і зрозуміло, що ну, не зміг він, видно, так ще війти. Але основний ведучий – це Юрій Даценко, про якого ми вже говорили. Він дуже гарно, він сам пише книги, притому такі фантастично романтичні книги, і він дуже чудово володіє українською мовою. І ну, я думаю, що ваше зауваження ми таки врахуємо, і дійсно другий чи третій, але розумієте, це якби фестиваль теж міжнародний, і більшість з них команд подається ще по традиції російською мовою, тому що ті гості, які до нас приїжджають з Білорусі, з Молдови, яких було в нас дуже багато раніше, зрозуміло, всі ці команди подавалися на російській мові. Ну і ця традиція поки що є. На хвилинку зазирнемо ще у другий фестивальний день. Фрагмент сюжету Андрія Гуменного. Прошу. У другий день, останній день фестивалю, програма розпочалась поєдинки «Баклер-меч». Перемогу у фіналі здобула вінничанка Оля Грабовська. Дівчина каже, що 16 років займається цим видом спорту. І щоб перемогти, потрібно вміти все. Тут треба реально вміти все. І швидкість, і сила, і техніка, і моральні якості. Все це має надзвичайно велике значення. Цьогоріч на фестивалі представив декілька видів поєдинків, каже ведучий фестивалю Дмитро Чернов.
У нас в історичному середньовічному бою є. У нас в історичному середньовічному бою є різні номінації. Є дуельні номінації, коли бійці змагаються один проти одного. Фехтувальна номінація, щит-меч, баклер-меч. Баклер – це маленький круглий щит. І є групові поєдинки. Потім кожен бажаючий міг взяти участь у майстер-класі від театру історичного танцю. На фестивалі завітали гості з різних куточків України. Учасниця фестивалю киянка Марія Ємець каже, такі заходи допомагають краще пізнати історію України. Думаю, добре, що такі заходи є. Це допомагає доносити цю історію, робити її живою для людей, які самі не сидять в архівах, не читають манускрипти, не купаються в всьому цьому, але можуть прийти і побачити, як це все було насправді. От реконструктори, виконавці середньовічних танців, музики, вони охоче погоджувались на участь у фестивалі? Так, так. Ви знаєте, за Меджибожем реконструктори зіскучились. Наш дух фестивалю – це фестиваль, як його називають, друзів. Він закриває практично вже літній період, люди вже повертаються з відпусток, діти до школи. І ось Меджибіж завжди був ось таким фестивалем друзів, де збиралися всі, розказували, де вони побували за цей літній період, на яких турнірах, на яких фестивалях. І зрозуміло, всі приїжджали і кажуть, ми не віримо, що фестиваль відроджується. І це було дуже приємно чути, і дійсно ніякої агресії, хоча при таких поєдинках, при змаганнях таких, ну дуже таких гарячих, скажімо так, але дух ось цієї дружби, дух того, що всі повернулися під захисток Меджибіжської фортеці, де дуже потужна, позитивна аура, енергетика. Це дійсно дуже всіх. Багато хто не зміг приїхати, тому що думали, що взагалі тепер Меджибіж вже не буде історичних фестивалів, а тільки проводитися байкерські зльоти чи щось інше. І ми тільки почали. Наступний рік це буде зовсім інший формат. Будуть нові локації, нові спеціальні турніри. І я думаю, що оця традиція Меджибіжського фестивалю, як фестивалю друзів, вона буде продовжуватися. Усе ж таки, це традиція виключно друзів, чи участь у цьому фестивалі, маю на увазі, до колективів, реконструкторів, усе ж таки є платною? Ні, вона є платною і є величезний призовий фонд. Учасникам, яких самі, які приймають участь в поєдинках, виплачуються гонорари. Їм проплачується дорога, проживання, харчування. Хто це все здійснює? Організатори, люди, ось наш Хмельницький історичний клуб «Воїн», які понаходили купу спонсорів. Ви знаєте, я сам ніколи не шукаю спонсорів якось так, а вони понаходили більше 10 спонсорів, які приймали участь і зразу допомагали провести дуже гарну таку рекламну кампанію і організувати трансфери, перевезення. Таксі 65-65, молодці, спрацювали. Ну і багато інших організацій, і будівельних, і Хмельницький рибгосп, всі вони прийняли участь. І ви знаєте, що дуже-дуже гарно все вдалося. І це, мабуть, що такий колективний теж фестиваль. Це не один якийсь меценат багатий прийшов, кинув купу грошей і каже, робіть мені фестиваль. Ні, це хлопці ходили, просили, дуже дякуємо і нашій Хмельницькій міській владі, і нашому управлінні, нашому обласному управлінню культури, національності, релігії та туризму, особливо Ірині Миколаївні, яка підтримала по можливості всім, якщо могли. І я навіть сам не надіявся, що буде така потужна підтримка з усіх сторін. Ну і наш основний гість – це хмельничани. Не зрозуміло, що місцева влада дуже добре зробила, що дала можливість хмельничанам відчути ось таке наприкінці літа, відчути такий величезний фестиваль. От співорганізатор фестивалю Юрій Доценко, згадуємо вже сьогодні кілька разів, от у переддень цього дійства моїй колезі казав, що очікуєте на близько 10 тисяч туристів. Чи виправдались ці очікування? Ні, ну фестиваль за 2 дні 10 тисяч дуже важко зібрати. По попереднім підрахункам у нас було більше до 4,5 тисяч відвідувачів. Я скажу, що найбільший наш останній фестиваль, який відбувався 3-денний, збирав 5 тисяч. Тобто ми буквально дійшли до того рівня, коли за 2 дні ми зробили неможливе. І це врахувати, що ще й в неділю зранку пішов дощ, який всіх налякав, і вже всі думали взагалі не їхати, але погода потім справилася, і, слава Богу, дуже гарний і другий день був з усіма елементами, і рицарськими боями, і станцями, і гарне фаєр-шоу дуже було. От вхід
також на фестиваль був платним. Так. Уже підбили, скільки вдалося заробити, хто це заробив і на що витрачатимуться ці кошти? Ну, дивіться, квиток складався з двох частин. Це затрати організаторів і наш квиток, який йде на утримання, скажімо, заповідника, за рахунок якого працюють люди, отримують зарплати, купуються необхідні предмети. Друга частина йшла ось організаторам, які їх погашали ось ті свої витрати, які вони вклали. А це починаючи від ось того самого величезного призового фонду, це проживання всіх артистів безкоштовно, це харчування їх, це їх довезення з Києва, що замовляли спеціальні автобуси з інших місць. І це величезні кошти на сьогоднішній день. Я думаю, що ми не програли однозначно, заповідник завжди в таких випадках виграє, тому що при мінімальних вкладеннях ми отримуємо максимальний, найбільший ефект, і ми не ризикуємо нічим. А ось організатори, я думаю, самі скажуть, наскільки їм вдалося в цьому прибуток отримати чи ні, але я думаю, що вони не будуть в збитку. От на реставрацію фортеці передбачено на цей рік 9 мільйонів із бюджету обласного, ще 25 із держави. Планується, так. Ага, от. Ви якраз у квітні про це говорили, і так. Тоді зауважили, що якщо в ході виборів обіцяне не пропаде, то ще так само планується, ще немає тих коштів. Ні, я боюся, що ось те, що планувалося з державного бюджету, мабуть, що воно вже не дійде, а якщо воно дійде в грудні місяці, воно вже нам не потрібне не буде. Тому що так. А ось обласні гроші надходять, і я дуже дякую знову і знову нашим обласним депутатам, обласній владі, адміністрації, які дотримують свого слова, і дійсно ці мільйони, які надійдуть, вони будуть використані для протиаварійних робіт на мосту, ось цей міст, який приймає перших наших відвідувачів, і заплановано ще провести протиаварійні роботи на круглій вежі Донжон і на Барбакані, це таке теж укріплення, яке було перед цією круглою вежею. Ці кошти виділяються і вони будуть нами повністю освоєні. Я думаю, що тут проблем не буде. От що більш привабливе, що більш визначальне для приваблення туристів до Меджибожа? Оце цікава така змістовна програма фестивалю, чи от стан самого замку, інфраструктура, от власне Меджибожа має більше значення? Ну, поки що реклама фестивалю, тому що і інфраструктура, яка відсутня, скажімо так, тому що в містечку немає ні одного готелю, в містечку немає, пробачте, публічних там туалетів, в містечку немає каналізації, в містечку немає плану розвитку свого на один рік і на 20 років немає. А сама фортеця дивує наших відвідувачів, крім того фестивалю. Люди стоять і вони шоковані, кажуть, невже в Україні проводять реставрацію фортець? Вони не вірять, що це, вони бачать, що йдуть роботи, стоїть техніка, зроблені такі величезні. Вони кажуть, ми не віримо, що в Україні це є. І це, мабуть, що друге відкриття українців своєї України і якась віра в те, що ми все ж таки відбудуємо державу і будемо піклуватися про наші пам'ятки і використовувати їх не тільки просто як музеї, а дійсно як от такі місця, де люди будуть пізнавати свою історію. Історію, яка дійсно світового рівня. І ще раз хочу сказати, все, що відбувалося в Європі, все відбувалося на теренах нашої Хмельниччини, на нашого Поділля. І от цікаво, фестиваль повернувся у Меджибіж. Всерйоз і надовго, чи як? Так, сьогодні ми попередньо говорили з організаторами, така була довга розмова. Я говорю, ми не говорили, чи проводити фестиваль наступний чи ні. Ми говорили, що ми будемо робити на наступному фестивалі. Тобто вже питання немає? Так, так. Питання навіть немає. І я думаю, що вже в вересні ми будемо точно знати, коли ми наступний фестиваль. Можливо, це буде на День Конституції. Ми подивимося, які вихідні. Ми хотіли б його зробити все ж таки на 3 дні. Але не на День Незалежності, коли багато різних подій. Ми б хотіли, щоб це був такий вже день, коли всі будуть знати, що в Меджибожі саме в цей час кожного року проходить фестиваль такий історичний. Ну, напевно, якби в Меджибожі з'явилися якісь готелі і ліпше стала інфраструктура, то було б більше можливості зрозуміло, і тривалість. Зрозуміло, я думаю, що 10 тисяч, про які говорив Юрко, це реальні люди, які приїдуть, тому що ми обмежились дуже серйозною рекламою тільки на Хмельниччині. Ми не працювали з Вінницею, де
багато людей, і Вінниця, яка не має своїх фортець. Найближча фортеця до Вінниці – це Меджибіж. Ми практично не працювали з Києвом, тому що теж, кажуть, ну, були побоювання, що, можливо, ми не зможемо цей рівень такий дати для київлян, які вже теж мають можливість кругом побувати. Тепер ми сміливо будемо працювати і на всю Україну, і я думаю, що до нас будуть їхати не тільки лицарі з усієї України, а й наші відвідувачі з усієї України. Я вам дякую, пане Олеже. Дякую усіх, хто нас дивився і буде слухати. Ми говорили сьогодні про фестиваль, який відбувався у Межибіській фортеці впродовж вихідних. Пан Олег запевнив, що фестиваль вдався. Дякую всім за увагу. Гарного вечора. Нехай щастить.